Вітаю в прямому ефірі. Новини на телеканалі ЮА Одеса. Про життя одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Сьогодні о 10-й годині ранку в Одеській міській раді розпочнеться 36-та сесія 7-го скликання. Про це повідомила прес-служба мерії. Засідання пройде в сесіонному залі міськради. На порядку денному винесли питання про приватизацію та передачу об'єктів комунальної власності, питання стосовно земельних правовідносин, ситуацію з бюджетом та фінансами на 2019 рік та цільові питання. Наші кореспонденти будуть присутні на сесії, тож більше подробиць дізнаєтесь в наступних випусках новин. Сьогодні о 14-й годині в Одеському апеляційному суді відбудеться засідання по справі відведення території землі санаторію «Червоні зорі» під забудову. На минулому засіданні, яке відбулося вчора в Окружному адміністративному суді міста Одеси, прийняли рішення про заборону виносу на сесію міськради 31 липня питання стосовно відводи землі санаторію. В залі суду сторона позивача просила суд викликати у якості свідка депутата Одеської міської ради Олексія Єремицю. Ми просимо депутата у якості свідка Єремицю Олексія Миколаївича, депутата Одеської міської ради 7-го скликання. З урахуванням того, що свідок, якого просить викликати правозором землі депутатом Одеської міської ради, на даний час також членом постійної комісії з питань землеустрою та земельних правовідносин, чи не вбачається саме наявність певного суб'єктивного критерію неупередженості, з урахуванням чого також Одеська міська рада заперечує проти викладу свідка, проти викладу депутата Єремиці в якості свідка до судового засідання. Нагадаємо, 19 вересня 2018 року Одеська міська рада проголосувала за надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю «Budlife Invest» на виготовлення проектної документації для відведення 3,5 гектарів землі під санаторієм. Власник санаторію, приватне акціонерне товариство «Укрпрофздоровниця» виступала проти такого рішення та звернулася до суду. Спортсмен з Одеси Ігор Любченко завоював золоту медаль на чемпіонаті світу з тайландського боксу «Муей Тай». Про це повідомляє Одеська міська рада. Одесу на турнірі, який пройшов 28 липня в Таїланді, представляли спортсмени Олег Гута і Ігор Любченко у вагових категоріях 71 кг та 63,5 кг. У фінальному поєдинку Олег Гута завоював срібну медаль чемпіонату світу, а Ігор Любченко у фіналі приніс збірній команді України одну з двох золотих медалей. Всього на змаганнях збірна країни завоювала 2 золотих, 3 срібних та 8 бронзових медалей, посівши третє загальнокомандне місце. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність, днем місцями короткочасний дощ та гроза. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 29-34 градуси з позначкою плюс. По Одеській області 27-33 градуси вище нуля. Температура морської води 21 градус. Вологість повітря в день в районі 37%. Схід сонця о 5:35, захід о 20:31. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».